До Дня Святого Валентина у Мукачівському кооперативному коледжі відбулося шоу «Шість причин закохатися». Головними героями дійства стали 5 пар закоханих, які змагалися між собою за здобуття 5 різних титулів. Сьогодні ми стали свідками романтичного шоу «Шість причин закохатись», присвячене чудовому святу – Дню Валентина. Брали Валентина та Валентину коледжа. Пари пройшли 6 етапів змагань, де спочатку показали, що для розуміння закоханим не потрібні слова. Продемонстрували свої вокальні дані та артистичність, змагались на швидкість та доводили, наскільки добре знають один одного. Також студенти усього коледжу змагались за звання найкращої валентинки та обрали містера рівність та містера досконалість. Кохання – це святе почуття, яке заслуговує на свій день, на своє свято. Сьогодні у нас було проведено у коледжі флешмоб під назвою «Теплий поцілунок зими». Конкурс креативних валентинок. За кількістю валентинок ми визначали місця рівність та місць досконалість коледжу. На свято були запрошені гості, суперфіналістка шоу «Голос країни. Діти» Іванка Решко та танцювальний колектив «Артлайн». Також з гумористичними номерами на сцені виступали самі студенти коледжу. На дворі ще зима, але у серці вже постачалася весна. На сьогодні в коледжі навіть повітря пахне коханням. Тому хочу привітати всіх з Дня Святого Валентина, побажати всім кохання, щастя, взаємопорозуміння. Пари отримали титули, гості та глядачі подивились шоу, яке підготували студенти разом з викладачами, та зробили фото на згадку біля спеціальної фотозони. На завершення всіх чекав солодкий подарунок – торт у вигляді сердець.